Канабіс на власному подвір'ї. У Миколаївському районі правоохоронці виявили незаконні посіви наркомісних рослин. За ними доглядав 53-річний місцевий житель. Поліція вилучила 40 штук канабісу та відправила їх на експертне дослідження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Такого роду правопорушення передбачає штраф до 8,5 тисяч гривень або ж 2 роки позбавлення волі. Наразі проводиться досудове розслідування.